Приїхав до Львова, отримай повістку. Два дні на блокпостах разом із дається чергували військові комісари. Шукали тих, хто намагався уникнути мобілізації. Дійсно, цими вихідними на блокпостах, на деяких блокпостах, в'їздах до Львова були присутні представники військового комісаріату, які вручали документи, повістки Керманич. Проте сьогодні комісари на блокпостах уже не стоять, мовляв, розробляють стратегію, за якою продовжать роботу. До того ж уточнюють, повістку можуть вручити лише тому, хто за кермом авто. Прошу прямомову. Вручається посвідчення тільки тій людині, яка має документ. Якщо сидить пасажир, він каже, документів немає, він називається любою другою фамілією, ну самі розумієте, що це не дасть ніякого ефекту. Повістку виписують, якщо вас знайдуть у списку тих, хто ухиляється від мобілізації. Якщо ж вас там немає, випишуть запрошення у воєнкомат для уточнень. А там переконують, змушені вдаватись до крайнощів. Якби кожен громадянин військовозобов'язаний виконував свій обов'язок, а саме прибуття військовий комісаріат, семиденний термін і повідомлення про свою зміну облікових даних, місце роботи, місце проживання, у нас би не було такої необхідності виловлюватись, так звано, так, військового зобов'язання. За два дні 49 повісток таким чином уже вручили. Завтра комісари повернуться на блокпости. Невдовзі ноу-хау від львів'ян обіцяють перейняти й інші області. Ірина Мочульська, Руслан Ковалюк, програма «Очі на Львів ТБ». Ні корупції та побиті таксистів. Триденну акцію протесту у Львові розпочали водії автівок з касетонами. Словесні баталії, погрози й тілесні травми від гостей з Донецька. Святковий подарунок для львівського перевізника. Ніч з 9 на 10 січня пан Ігор пригадує з трепетом. Просився, вже чув, що мені вже погано стає. Бо сильний біль був, ну, очі вибирали дуже, дуже больно. Ну, я так сповзав по сідушці, балончик дістав, у мене там балончик є, і цим балончиком псикнув, він мене спас практично. Весь побитий був, очі червоні, в крові налиті. Водії автівок з касетонами підтримують свого колегу, тому сьогодні вийшли на акцію протесту, аби правоохоронці поворушили пальцем. Їх, як кажуть слідчі, допитали, причому що особливо, навіть не встановлене місце постійного проживання їхнє. Прізвище, я так розумію, що вони сказали, і так записав слідчий. Відпустили. Так, з увімкненими аварійками таксисти рушили до управління міліції. Приватний шофер пан Ігор зізнається, це не перша нерозкрита справа його колег. Били таксиста, який стояв біля готеля «Львів». На Сихові вбили таксиста теж. Сергій Зюбаненко запевняє, хоча доброзичливі гості не під вартою, справу визначили як розбійний напад. Там було особисте зобов'язання, люди були опитані, дійсно вони визнали те, що конфлікт мав місце. Особи не переховуються, як стверджують, особи дійсно виходять на контакт із слідчим, вони є в іншому місці. До речі, не в тому місці, яке вони проживають, тобто не в Донецьку. І при першій необхідності зобов'язані прибути в райвідділ для дачі більш, скажімо так, обширних пояснень. Водії таксівок акцію протесту продовжать завтра. Пікетуватимуть обласну адміністрацію та прокуратуру, допоки правоохоронці не вирішать справи, а зловмисників не покарає Феміда. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Вслід за доларом поповзла й ціна на бензин. Так, літр 95-го коштує уже 18,99. За вихідні ціни на пальне виросли, немов гриби після дощу, аж на гривню за два дні. Ще на початку лютого за літр того ж 95-го водії викладали в середньому 17,5 гривень. Сьогодні ж ціна зросла не на жарт. На державних АЗС ситуація дещо відрізняється. Там пальне зросло на 50 копійок. Економісти певні, стабілізується та з'явиться на ринку долар, ціна на пальне впаде. З 12 години ночі на 50 копійок. Все, припустимо. Око, там ВОК, заправки, зростає ціна, ну відповідно «Укрнафта» трошки притримує довше, але потім піднімає теж. Думаю, що в найближчі кілька днів він відповідно стабілізується, а далі, якщо відповідно не буде суттєвих відповідно коливань валюти, він відповідно десь зупиниться, можливо, навіть і подешевше. Бензин автоматично відповідно відкотиться до своєї позначки. Можливо, ну, навряд чи до того самого рівня, але думаю, копійок 50 цілком повністю реально. Як знешкодити злочинця? Вихідними міліціянтів вчили затримувати грабіжника у помешканні. Ось,
О, тепер саме цікавіше. Не лише вправи в тирі, а й спеціальне навчання в бутафорній квартирі. Замість злочинців – озброєні інструктори, а міліціянти сам на сам з небезпекою. Працівники повинні пройти ці кімнати, правильно прийти. Після кожного проходження працівнику вказується на недоліки, як потрібно виправити дану ситуацію, як поступати. При затриманні злочинця є коридор, кімната одна, кімната друга, і є коридор з поворотом направо в кінці. Оце мені потрібно, що ви прийшли. Замість гумового кийка – зброя. Навіть працівники ДАІ з ентузіазмом виконують поставлене завдання – знешкодити колегу. Працює міліція, попрошу вас. Попрошу вас положити ножик. Положити ножик, попрошу вас, бо буде застосована зброя. Підняти руки догори, спуститись вниз. Підняти руки догори, спуститись вниз. Стати до стіни. Попри ігри, пан Андрій розповідає, чого сьогодні навчився. Проводили вогневу підготовку, проводили також в спортзалах рукопашний бій. Такі ж навчання ігри обіцяють проводити міліціантам і надалі. Христина Юрик, Віталій Дмитерко. Програма «Очі на Львів ТБ». Медичний вишкіл від голови Комітету з питань охорони здоров'я Ольги Богомолець. Львівським курсантам радниця президента розповіла про військову медичну доктрину. На п'ятиденних курсах з тактичної медицини молоді офіцери навчаться оперативно надавати першу медичну допомогу на передовій. Такі навчання відбуватимуться у всіх військових вишах України. Практичними навиками з курсантами ділитимуться інструктори НАТО та українські спеціалісти. Після навчань військовий буде не лише бійцем, а й рятувальником, що дозволить зберегти не тільки своє життя, а й побратима. Завдання цього курсу – дати стандарти і практичні навички. Вони практично не слухають лекцій. Вони працюють по спеціальних станціях, де кожен з них десятки разів накладає джгут, десятки разів переносить пораненого, десятки разів накладає і відкриває дихальні шляхи. Згідно навчальних планів і програм, є відповідно військово-медична підготовка. Але я вважаю, в такий період оці знання, які сьогодні вони отримують, це дуже важливо. І вони підвищать рівень знань в плані надання допомоги, самодопомоги. Начальнику департаменту освіти сьогодні поставлено п'ятірку за виконану минулоріч роботу. Адже вперше програма розвитку освіти виконана на 97%, а якість львівської освіти посідає друге місце в Україні. У цьому році планують відкрити майже 2000 місць у дитсадках, закупити 3 шкільні автобуси та продовжити інформатизацію шкіл, обладнати кабінети для викладання предмету «Захист вітчизни», а також надалі підтримувати талановиту молодь. На все в обласному бюджеті передбачать майже 14 мільйонів гривень у програмі розвитку. Спільно з фінансистами і з комісією бюджету будемо проговорювати, що нас чекає в цьому році в програмі розвитку. Ексклюзивні картини з емалю та дорогоцінні ювелірні прикраси – це не роботи руками вченого майстра, а звичайного львівського лікаря-стоматолога. Щодня пан Всеволод складає щелепи людям, а коли приходить додому, береться за ювелірну роботу. Вже понад 40 років чоловік самостійно висипає картини з емалі. Пригадує, якими ж були його перші роботи. Це моя перша емалька. Атомний реактор наш в Києві, так, зірвався. То жінка із своїм хрестом, із тим, з тою хустинкою втікає від того зла. Такої техніки майстер навчився сам, каже, що надихнула дружина. І сьогодні він щодня, коли має вільну хвилину, виготовляє прикраси для коханих жінок. Так би м захотіла такий дукач мати, хто би то міг зробити. Кажу, добре, я попробую. Я її зробив з квіткою і з трояндою такою. І воно дуже гарно вийшло, я її кругом осипав коралями. Вмонтував кораликів в цей дукач. І він вийшов дуже гарний. Вона по сьогоднішній день любується ним. Колеги Всеволода Волощака розповідають, що чоловік не тільки хороший зубний майстер, а й чудовий художник. Та зізнаються, що прикрасу з рук лікаря митця хотіли б мати і для себе. Багато його прикрас, напевно, що були б мрією кожної жінки. І в якійсь мірі я мрію теж про такий дарунок. Роботи його настільки витончені, настільки цікаві.
і настільки ментальні, прив'язані до цієї землі, до її краси. Львівські мистецтвознавці теж знайомі з роботами стоматолога, художника та ювеліра. Каже, що чоловік хоч і не професіонал, та його праця заслуговує на найвищу оцінку. Завжди залишається дуже відданим народному примітиву, народній естетиці. Стоматолог за професійною освітою прийшов до таємниць мистецтва через, можливо, якісь технологічні збіги, які має стоматологія. Ото є троянда. Дукач. Олена Ровенчук, Валерій Змієвський. Програма «Очі на Львів ТБ».